Це 2 роки, які тобі даються для експериментів. І за результатами цих експериментів ти можеш для себе визначити, чи тобі взагалі сюди, чи тобі по цій дорозі, чи ні. І якщо тобі по цій дорозі, то в якому напрямку і з яким багажем та з якими інструментами і куди тобі рухатися. Мені це допомогло. Я геть по-новому подивилась на професію. І всі ті навички я навчилась сама знімати. Я ніколи не думала, що я взагалі можу в руках тримати камеру і знімати. Я робила радіосюжети, ми знімали документальні фільми. Ну, і я б ніколи не могла подумати, що журналістика – це так широко. Я скажу, що було складно, насправді, ну, дуже багато, тому що я звикала до цього темпу, я звикала до там, дедлайнів, звикала, я ж кажу, до іншого світогляду абсолютно. І особливо там після попередніх курсів, де ну, так сильно активно ми не навчались. І це мені допомогло, в принципі, що я зрозуміла, що якби, я тепер вже можу проходити стресові ситуації, і я вже зможу пережити багато чого після того, як я пережила ці 2 роки. Особливо перший рік був дуже напружений. Це місце не варто сприймати як кузню. Тобто ти прийшов шмат заліза, і з тебе тут щось зроблять. Якщо ти собою нічого не являєш, то з тебе тут так само нічого не зроблять. Але це місце варто сприймати як лабораторію, в якій тобі дають реактиви, з якими ти можеш попрацювати, і зрозуміти для себе, що тобі є ближче, на що ти здатен, і що з тебе може вийти, та до чого ти більше схильний. Важко, коли мене хтось запитує, ну, сказати, що саме тобі дала журналіст, школа журналістика, бо ну, я наче раніше також вчилась на журналіста і вже працювала журналістом, і наче, можливо, вже писати щось вміла або розуміла, ну, взагалі, технічний процес. Але ті люди, які тут є, і та атмосфера, вона дала мені змогу інакше поглянути на світ і от на журналістику очами всього світу, тобто світових меж. Ну, це як якийсь такий лакмус, який дає можливість показати, чи наскільки людина сильна. І ось навіть коли не справляєшся, ти розумієш чому. Тому що довкола тебе є люди, які відображають твою якусь ну, цю ваду, яка не дала досягти результату. Хтось однозначно зрозумів, так, я точно йду в телебачення, хтось зрозумів, що хоче писати. Я зрозуміла, що я маю спеціалізуватися на своїй темі, а як це робити, за 2 роки я цього навчилася. Це справді було унікальний час. І я думаю, що це було мені за честь вчитися тут, тому що це абсолютно інше життя, інший вимір. Могилянка і Могилянська школа журналістики. І я не хочу забирати чашку свою звідси. Мені здається, що це вже якась частинка мене, і що якщо не зміниться код, то ми будемо приходити сюди і далі. Насправді, 2 роки тому, коли я закінчила попередній вуз, і я його закінчила, я мала цей диплом, і мені було дуже страшно, я не знала, що куди. А зараз я абсолютно спокійна, тому що мені здається, що якби, якщо знати, куди рухатись, я все одно туди дійду. Цього страху вже немає. Сюди всі приходили, насправді, більшість тих, кого я знаю, приходили знайти відповіді на конкретні запитання. Наскільки я знаю, ми ці відповіді знайшли. Саме завдяки тому, що, знову ж таки, повторюючись, да, це не є кузня, в якій ти прийшов і з тебе зліпили там, не знаю, гончарне коло поставили і зліпили з тебе вазу. Але це те місце, де ти можеш спробувати всього потроху і для себе визначитися, що тобі є ближче.